В Сумах, Сумській області, то взагалі як ваші справи, які зараз є наслідки, що говорять люди, чи виїздять з міста, загалом яка зараз атмосфера? Та ні, особливо і не зважають люди на тривогу. Тривога, наскільки часто оголошують, що ну, банально, скажімо так, люди перестали звертати, як в тому анекдоті, там вовки, вовки, коли кричать весь час, то потім, коли вовки дійсно прибігають, люди вже не реагують на це. Так само і тут дивлюсь, оголошують тривогу, а мамочки, як ніхто не забирає, в мене з вікна видно дитячу площадку, там купа дітей, ніхто не забирає мами. Але вчора дійсно прилетіло, ну це ж не перше прилітає. Нас спочатку самі Суми рік з квітня минулого року, рік не діставали росіяни, але тепер шахіди, кожен день шахіди прилітають, а це вчора прилетіла якась ракета, може Іскандер, може ну якась високоточна. Прилетіла по гуртожитку професійно-технічного, ну зараз не училище, ліцей. От, і через дорогу там храм Московського патріархату, і там відповідно повибивало всі шибки, всі ті покосило ці купола. Ну, в общем, вибухова хвиля була страшенна. Є загиблі, багато поранених, двоє загиблих нам показують і понад 20 поранених. Взагалі Сумську область обстрілюють кожного дня. У нас 18 громад під артилерійським обстрілом. Це коли прилітають не ракети, не шахеди, а коли і оголошувати тривогу, там як ви оголосили тривогу, коли прилетіло. От уже і вчора, до речі, і в Сумах з цією ракетою так само було. Спочатку прилетіло, а потім через 2-3 хвилини аж оголосили тривогу. Ну, так, на жаль, тобто, дуже на жаль, кордон надто близько з нашими неадекватними сусідами. Я з вами сижу, GPS показує 32 кілометри до російського кордону напряму. 18 громад під обстрілами. Там навіть у нас же ж 5-кілометрову зону відселяють, понад 20 тисяч людей. У нас, коли там всім дають наказ, там укриття, в якомусь ну, велике село або там маленьке містечко, типу там Ямполя. От, які там укриття, якщо це їх достає арта, ну, вони за 12 кілометрів, артилерія добиває 25-27 кілометрів російська, от, тобто вони в зоні ураження артилерією. І якщо великий населений пункт, ну укриття, грубо кажучи, там мені з околиць того населеного пункту до укриття кілька кілометрів, хто там буде бігти, то яке укриття? І причому прилетіли снаряди, розлетілись, і тут дають повітряну тривогу. Ясно, що на неї вже мало хто реагує, що вже ж прилетіло, вже всі знають, що от прилетіло, тепер наступний прильот буде завтра, післязавтра, там через 2 дні на третій, але обов'язково буде. І всі живуть тут в прифронтових оцих громадах, живуть, ну як фатун, да, там, ну повезе, не повезе, там, типу, як Бог дасть. От, комусь прилетіло, на комусь не прилетіло. Одній бабці прилетіло, це смішний випадок. Вона вийшла за цибулю і прямо під ноги втикнулась міна. Це село за 5 кілометрів, тобто мінометі достають. Прямо перед ногами в неї, в цю грядку з цибулі, міна і не зірвалась. Бабка за ту міну. Повезло, ну так. Ну, ми розуміємо так і якість часто цього всього. Дуже часто говорять про те, що ці ракети, міни, там часто вони не взриваються. Так, пане Вікторе, ви себе бережіть, бо нам тут з вами багато є про що поговорити. Здебільшого про те, що на Росії зараз почали взагалі розповідати. Ну, ми знаємо, що вже вони, особливо стосовно цього форуму «Росія-Африка», дуже багато там персонажів відзначилися такими достатньо знаковими заявами. Ця прес-салкашечі аташе Марія Захарова вигадала нову мету цієї так званої СВО. Вона запевнила, що, мовляв, РФ воює в Україні за свободу Африки, всіх людей на цій планеті, щоб я не була голослівною. Почуємо і повернемося до обговорення. Ми сражаємося. Вы разве не видите, что наши ребята отдают свои жизни? Не просто выступают, не просто говорят, а жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете быть свободными.
Ну, власне, бачимо, що напали на нас, щоб всі люди на планеті були свободними. Ну, по обличчя, в принципі, делегатів більш-менш було зрозуміло, як вони сприймають ці слова. Що скажете про це ви? Навіщо це було все сказано? І загалом цей форум Росія-Африка, чи він був таким, скажімо так, все по плану, як у Путіна це взагалі буває? Ну, перше, що я скажу, що єдине, що залишилось Захарові чи Лаврову заявити, що російські солдати удобряють українські чорноземи там для антарктичних пінгвінів. От в Антарктиді пінгвіни, там не свобода у них, там їм дуже важко, і тому русські солдатики от умирають за них. Оце і на цьому тоді вже більше нічого буде сказати. Ясно, що це все, і цей форум, і оці всі розмови, це панти для приїжджих. Хто приїхав до Путіна? Тільки ті лідери африканських країн, які або авторитарні, або вже взагалі там збились в тоталітаризм. От, тільки вони приїжджають, і тільки їм цікаво це. І то навіть під час цього, якби, саміту Росафрика, багато хто, як той же лідер ЮАР, все-таки сказав, та поверніть нам зернову угоду, та не треба нам оцих подачок 50 тисяч тонн зерна, що ви там нам вкрадено ж в Україні привезете. Просто поверніться до зернової угоди. І це було сказано десь не в кулуарах, а на публіку. От, тобто навіть лідери, які являються напівавторитарними, як лідер ЮАР, там, чи повністю авторитарними, чи взагалі там такі, що там мама не горюй, от, і то всі кажуть, що там це не той метод. Зрозуміло, що весь цей саміт був придуманий з метою там, типа, панти наше все. От основна мета була, панти наше все, щоб було видно для російського глядача в першу чергу. Да? Тобто любий меседж, він же ж і транслюється і всередину росіюшки, і назовні. Да? То це, щоб показати росіюшки, що дивіться, от у нас он 17 лідерів країн Африки, а хто там в Рязані чи в Тамбові знає, скільки там в Африці всього країн, вони можуть подумати, що там всі приїхали лідери. Типу Африка з нами, скоро Азія буде з нами, скоро там Південна Америка. Ну і пінгвіни, звісно, куди ж без пінгвінів, от антарктичних. І тому це було от для цього. І знову ж це для того, щоб транслювати і назовні, що дивіться, а нас десь щось хтось підтримає. Ну тут, до речі, треба сказати, що й не допрацьовують наші союзники. Вони ж могли запропонувати альтернативу, але, власне, більшість тих лідерів, які приїхали, це ті, які не співпрацюють уже, ну, в силу обставин, тому що вони не є демократичними, їм ніхто руку не подає. От, і тому вони, як правило, ну, да, заграють, як от Нігер там, ну, особливо ж багато французьких колоній, да, з Францією десь трошки ще граються, але заграють з Росією і з Китаєм. І передусім навіть не з Росією, з Китаєм, тому що у росіюшки немає грошей, немає кредитів, щоб вона могла давати. Ну, от, так. І, ну, але є крадене українське зерно, яким вони зараз намагаються да, хранувати. Але ну, тобто це, щоб ми розуміли, це панти і на внутрішню, на руську глибинку, і це панти перед яким світом. Але от в світі вони можуть, ну, десь теж на якихось простих людей десь щось мати вплив, але на лідерів країн, на еліту будь-яких країн цивілізованих це ніяк жодного впливу не має, тому що всі розуміють ціну цим понтам. Так, ну вона там багато маячні всілякою говорила і про те, що там, мовляв, просто ми тут дуже хочемо, виявляється, такого президента, як Путіна, собі не можемо дозволити, тому щось з нами не те. Ну, я розумію, що вони там з Медведєвим, мабуть, там десь на нараді разом сидять, ну, а потім ось таке з'являється. Ну, але якщо говорити серйозно, то все ж таки, як би те там не було, а на Путіна якась імітація, принаймні, виборів чекає у 24-му році, рашистський диктатор має взяти в них участь і набрати понад 80%. Таку цифру відзначили у Кремлі, пише «Медуза» з посиланням на джерела адміністрації президента РФ, ну, якщо називати речі своїми іменами господаря Кремля. Такий результат мають забезпечувати різними методами, зокрема, мобілізацію реальних прихильників президента, адміністративною та корпоративною мобілізацією, електронним голосуванням, також джерела
розповіли, що позитивним тлом для перемоги Путіна має бути форум-виставка «Росія», яка відкриється на ВДНГ у листопаді 23-го року і покликана продемонструвати досягнення останніх років. На цьому заході Путін може оголосити про балотування на вибори, однак це ще не вирішено, повідомляють джерела видання. Ну, очевидно, що Путіну для того, щоб себе позиціонувати як кандидата, ще й такого топового на виборах, йому потрібні перемоги. Що тут може бути? Можуть бути якесь загострення, чи навпаки поступки з його боку? От взагалі цей вплив процесів виборчих, ну якби це на Росії дико не звучало, ну, але там імітація, принаймні, виборчого процесу є. Наскільки це може вплинути на події? Ну, перемог у путінської армії вже не буде в Україні жодних. От, хіба що локально там вони будуть утримувати з останніх сил там Крим чи Донецьк. А от поразка, якщо до весни все-таки їхня армія, а це велика ймовірність того, що вона почне сипатися, зимою воювати важко, і найважчі місяці для будь-якої людини в армії – це або листопад, коли зима починається, коли за комір починає капати, коли в окопах грязь, або це березень, коли ну, при морозах навіть легше воювати, чим відлига. Да? Тобто на війні мінус 5 краще, ніж плюс 5. От і в березні, коли буде плюс 5-7, ймовірність, що армія їхня посипеться, дуже велика. І значить, воно може навіть ті 80% голосів, якби б, ну, можуть не вийти. Тому вони підуть на фальсифікацію. Основа для фальсифікації – це електронне голосування. Ну і знову ж ви сказали, корпоративне голосування. Коли електронно мене заставляють, я беру телефон, і якийсь начальник цеха, якийсь на швейній фабриці в Іваново там визиває всіх там дівчат. От вони приходять, і при ньому він, або він по їхнім, вони входять в їхні, ну, аналог нашої дії, а директор цеха голосує. Це ж Росіюшка, і то там, типу, дивно, аж як вони 80% всього запланували. Вони можуть запланувати і 99, їх центр збірком їхні їм насипать ці цифри. Головне знати, скільки приблизно дійсно за Путіна. Ну, от по моїм даним, останні у нас теж є за березень місяць від Лівада-центру, ну, інших немає. Там і Лівада-центру, понятно, що це не в ЦИОМ, але і Лівада-центру особливо довіряти не можна. Але вони давали таку цифру, що підтримують дії Путіна 52% абсолютно і 26% частково. Ну, це, типа, що ми за СВО, але наш Ванечка должен у нас вдома остатися. От, тобто це десь за 70%. Мусимо констатувати, що досі російське суспільство, особливо глибинка, крім Москви і Пітера, де явно менше 50% підтримки у Путіна, а там в усіх інших регіонах це більше 50%, це точно. От, але ж ситуація змінюється, і коли почне сипатись армія, буде важко говорити, що дивіться, за Путіна 80 там чи 79,9%, а насправді всі будуть оглядуватися там, типу, а ти голосував? Ні, а там ти і я ні. Там, а звідки ж взялось 80%? То це от Путіна можуть до весни ждати. Ми ж розуміємо, що ще ж півроку до Нового року і потім січень, лютий, березень. Тобто 9 місяців фактично до виборів можна дитину зачати і виносити за цей час. Тобто я більш ніж певен, що легко Путін сам не буде, що не буде у них, ну, принаймні 80% підтримки не буде точно у них, а нарисувати треба, да. Ну, це теж ще ж не варто виключати, якщо він доживе, бо багато зараз йому цього бажають. Да. Ну так, окрім цього, що всього, ще про одного хотілося б Голуба Мира поговорити. Папа Римський звернувся вчергове до Росії закликом тепер вже відновити зернову угоду. Представників кремлівської влади назвав братами. Цитую: «Я звертаюся до моїх братів, до влади Російської Федерації, щоб Чорноморська ініціатива була відновлена, зерно могло безпечно транспортуватися», сказав Франциск під час свого традиційного послання «Ангел Господній». Звертаючись до людей на площі Святого Петра, папа закликав вірян продовжувати молитися за мученицьку Україну, де війна знищує все, навіть зерно, назвавши це
Тяжкою образою Бога лідер католиків світу сказав, що крик мільйонів братів і сестер, які страждають від голоду, піднімається до неба. Минулого тижня папа Франциск закликав молитися за мир в Україні, згадавши нічний ракетний удар РФ по Одесі. Шкода, що він не сказав, що мільйони криків і тисячі, і сотні в Україні піднімаються від того, що тут наробили рашисти, і не закликає їх вийти. Оце залучення до відновлення, так би мовити, зернової угоди. Що скажете про нього? І, вибачте, в якому місці брати росіяни папі Римському? Да, скоріше, я б, наприклад, за братів визнав тих же ж пінгвінів з Антарктиди, ніж росіян. Але ну, дуже дивно для папи Римського, там звертаюся до моїх братів. Дивіться ж, він сам собі протирічить, там, типа, звертається до братів, а тут ці ж брати нищать церкву. Ну, хай це не католицька, не католицький храм, а це якраз і Руська Православна Церква. Там, типа, ну, цікаві в нього брати. От, але між тим і це добре. Да? Ну, папа звернувся. О, ще й папа звернувся. О, тут ще і президент Південно-Африканської Республіки. І ще всі, хто, на кого Путін так би мовити, покладався, всі звертаються, що все-таки ж той. Будь другом, все-таки ж, будь братом, да, як папа, і там віднови транспортування в рамках Чорноморської ініціативи. Ну, такий от зараз світ, дивний світ, да. Так, і світ дивний, звернення бувають часто дивні. Ну що ж, будемо ми слідкувати за усіма цими подіями далі. Пане Вікторе, вам я дякую за те, що до нас долучилися. На жаль, наш час для спілкування так вже вичерпаний. Бережіть себе і до нових зустрічей в нашому ефірі. Віктор Бабаренко, нагадаю, до нас долучився.